Це добре, що створений такий осередок в Дунаївцях, спілка художників Дунаєвщини, які показують свої роботи в різних техніках. І я думаю, що навіть представлені ці роботи, що сьогодні ми бачимо тут на виставковому залі Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Шевченка, вони заслуговують увагу тим, що вони, художники Дунаєвщини, стараються зробити красиві речі і знаходять цікаві композиції.